В Міноборони Франції заявили, що вдосконалення точності самохідної установки «Цезар» було доручено німецькому стартапу, який спеціалізується на військовому штучному інтелекті. Ніяк не можуть успокоїтися. Тому наймовірніше, що 78 САУ, які Франція передасть Україні протягом поточного року, будуть уже і штучним інтелектом. Ще цікавий факт у тому, що була новина про посилення коаліції артилерії для України від Франції, де зазначено, що самохідні артилерійські установки будуть вироблятись і штучним інтелектом. На запитання, що він дає, це як мінімум на 30% буде скорочене використання боєприпасів, зокрема, через надзвичайно точний постріл і враження у ціль. Ми також хочемо врахувати всі відгуки, які українська армія надасть нам щодо гармати «Сезар», оскільки її широко використовують у наземних операціях. Наш оборонний концерн здійснить певну модернізацію цієї зброї, зокрема спільно з французькими малими та середніми підприємствами, покращить можливості штучного інтелекту в безпілотниках, що супроводжують установки. Це допоможе ще більше вдосконалити її ефективність. У 70-х роках УСРСР розробили нову самохідну артилерійську установку великої дальності і потужності для ураження ворога в глибині його території. Результатом цього проєкту стало 2С7 «Піон». Нічого такого незвичайного нема. Ствол 11 метрів. Що ще розказати там? На початку повномасштабного вторгнення «Піон» був найбільшою гарматою в арсеналі Збройних сил України. Успадковані від СРСР, ці гармати – пряме відображення гігантоманії радянської епохи. Величезним снарядом 203-го калібру вона може знищити все, що знаходиться в радіусі 47 кілометрів. Радіус ураження? Да. Ну, якщо прямо в машину попасти, то машині габела. Після вторгнення Росії у 2014-му Україні довелося залучити всю техніку, яка була доступна на той момент. Саме тоді старенькі піони були відновлені і сформовані у 43-ту окрему артилерійську бригаду великої потужності. Рік тому хлопці 43-ї бригади розпочали таку інтенсивну роботу, якої ніколи не очікували. Спочатку оборони Києва, потім участь у Харківському контрнаступі. Зараз вони працюють як ніколи напружено, подавляючи ворожий наступ на Бахмутському напрямку. Інтенсивність дуже зросла, буквально десь з місяць вже. Снаряди виходять дуже великою кількістю. Противник намагається оточити місто, у нього це майже навіть виходить. Хлопці, які служать в батареї «Піону», пишаються найбільшим калібром в армії. Але він має свої недоліки. Гармату вагою 43 тонни обслуговують 9 осіб. Тільки двоє людей потрібні, щоб подати в гармату 110-кілограмовий кабанчик, тому немає жодних питань до їх фізичної форми. Конкретно ця гармата була побудована у 1978 році, але завдяки аеророзвідці та сучасним системам обчислення зараз піони здатні розквітати швидше і точніше, ніж будь-коли. Це, ну, як вам сказати, ворог несе втрати, він їх відчуває. Вона доволі точно б'є, хоча сама старенька, старша за мене в 2-3 рази. Незважаючи на потужність, піони – це застаріла зброя. Згідно з радянською доктриною, такі артилерійські системи повинні були вкривати цілі сектори тисячами снарядів, не залишаючи нічого живого. Протяжність лінії фронту і кількість ресурсів не дозволяють Україні діяти за такими правилами, на відміну від Росії. Але те, що допомагає Україні протистояти переважаючим російським силам, це нове покоління більш швидкого і точного озброєння, на кшталт того, що ви бачите за мною. Це славнозвісна панцерхаубіца 2000. Влітку 22-го року солдати 43-ї бригади пройшли 40-денне тренування у Німеччині. Метою було допомогти їм перейти з радянських піонів на сучасні самохідні артилерійські установки «Панцергаубіса». Легко. Якщо працював вже на, так кажем, на совковій техніці, то це вже як на «Мерседесі». Сів на, після «Жигулів» сів на «Мерседес». Олексій – командир гармати. Як ентузіаст артилерії, він міг тільки мріяти побачити «Панцергаубіцу» десь у музеї.
Але він, звісно, ніколи не уявляв, що працюватиме за однією з них через рік після повномасштабного вторгнення. Коли перший раз з нею там в Німеччині на полігоні стрільнув, ну це було як секс. Коротше, це ну я стрільнув з ПЗ-2000, це така іменно. Ну, ти що, ти про це мріяти навіть не міг. Тобто для мене це було щось неймовірне. Панцергаубіця багато в чому перевершує свої аналоги. Завдяки сучасній важкій броні та захищеному боєкомплекту він забезпечує безпеку та впевненість для своїх операторів. Олексій розповідає, що вони могли проводити в бронемашині цілі дні на бойових позиціях. Ця гаубиця може виконувати будь-яке артилерійське завдання, яке існує сьогодні. Автоматизовані системи подачі боєприпасів та GPS-наведення дозволяють їй працювати щонайменше в 10 разів швидше, ніж піон. Тому тут, на Бахмутському напрямку, панцергаубиця переважно працює з контрартилерійським вогнем. Три снаряди стріляються за 10 секунд. І в той момент, коли вони всі одночасно прилітають на ціль, мене вже на вогневі нема. Незважаючи на свої численні переваги, складні системи панцирів потребують значного технічного обслуговування. Вони ніколи не випробовувалися в таких жорстких умовах, відстрілюючи по 60-100 пострілів на день. Тим не менш, така зброя надає неймовірну перевагу над радянською тактикою Росії. Панцирі з розумом використовуються у складі 43-ї бригади великої потужності, яка продовжує звільняти українську землю метр за метром. Ми будемо займати багатомільйонними арміями фронти протяжністю сотні тисяч кілометрів. Ну, от на цій концепції у росіян, в принципі, по сей день і строїться. Ми м'ясом, там, цими огромними ордами будемо там утюжити все підряд. Ми точечно уничтожаємо їхню артилерію і живу силу. Коли вторгнення розпочалось, служив. Зловив його в приціл, здійснив постріл, ракета пішла. Стінгер – хороший апарат, який нажав зразу постріл. Бачили автомобіль, знімали з позиції, вже темно було. Каже, я тебе вітаю, каже, літак впав. Все. Приємно, звичайно, приємно, що на одну железяку менше, що по нашим хлопцям менше будуть бити.